что наши подсудимые не призывали к насилию, не побуждали к насилию, не призывали кого-то дискриминировать, не возбуждали ненависть и вражду по отношению к каким-то группам. Да. Но там сделан вывод, что данное собрание является собранием членов Хизбут Тахрир аль-Ислами, признанной в России террористической организацией. В нашем народе не было ни террористов, ни экстремистов, а тут, получается, с приходом России наш народ раньше был, как бы обвинили его в предательстве и выслали с Крыма, а сейчас уже вот обвиняют как бы в терроризме, в экстремизме, и мы с этим не согласны. 12 років колонії суворого режиму. Окупаційний Верховний суд Криму засудив 61-річного українця Костянтина Ширінга за нібито шпигунство на користь України. Про це повідомили у Кримській правозахисній групі. Костянтина Ширінга ФСБівці затримали ще у квітні 2020 року разом з цивільною дружиною, російським військовослужбовцем з Феодосії. Ширінг має хвороби серця, але ще в слідчому ізоляторі окупанти відмовлялися надати йому медичну допомогу. Навпаки, з кожним разом його переводили до все гірших камер. В українській розвідці назвали провокацією інформацію про затримання в окупованому Криму спецслужбами Росії учасників так званої української розвідгрупи. Сам Ширінг своєї провини не визнав. Адвокат Дмитро Діндзе заявив, що готує апеляційну скаргу на вирок. Свято не про стать, а про захист батьківщини. В Україні відзначають День захисника та захисниці – державне свято, яке встановили у 2014 році. Тоді, після російського вторгнення, Україна відмовилась від радянського спадку та не відзначає свято окупанта 23 лютого. Полеглих захисників України біля стіни пам'яті у середмісті Києва вшанував президент Володимир Зеленський. Згодом він попрямував до Запоріжжя. На Хортиці він прийняв присягу майбутніх захисників України. Це 150 учнів військових ліцеїв Запоріжжя, Кривого Рогу та нині окупованого Луганська. Більшість ліцеїстів народилися у 2006 році. Вони змалечку знають, хто ворог, бо ж бачили вторгнення російських військ до Криму та на схід України, каже Володимир Зеленський. Ви народились і зростали у незалежній Україні. Іншої батьківщини під іншою назвою у вас ніколи не було. У 2014 році біля екранів телевізорів вже тоді, незважаючи на те, що вам було 8 років, вже тоді кожен з вас зробив свій важливий вибір. Вже тоді кожен з вас вирішив, що саме він буде робити, ким він стане, кого він буде захищати. Глава держави також присвоїв посмертно звання Героя України військовим Миколі Верхогляду та Рустаму Хамраєву. Улітку 2014-го Рустам до останнього прикривав побратимів біля Металіста на Луганщині, але російські окупанти розстріляли його майже впритул. Пам'ять полеглих захисників вшанували й неподалік лінії фронту. А в Северодонецьку більше 1000 військових, поліцейських та надзвичайників крокували центральним проспектом. Це ті, хто тримає рубежі оборони на Східному фронті. Крокує зведений підрозділ 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка, народжена у боях із російським агресором. Міністр закордонних справ наголосив, що Україна боронить не лише свої кордони, а й спокій всього Балто-Чорноморського регіону. Дмитро Кулеба заявив, що Україна не змириться з окупацією своїх земель і свідчення тому заснування Кримської платформи. 46 держав та міжнародних організацій підтримали боротьбу України за повернення Криму. Це свідчення, що Україна не лише не зневірилася у боротьбі за ці 7 років. Ми готові боротися до повної перемоги. Саме вам, нашим захисникам і захисницям, ми вдячні за збережену Україну. Сьогодні українські дипломати тримають фронт міжнародної підтримки України, аби забезпечити для війська надійний дипломатичний тил. Ми горді бути з вами
в одному окопі. Долучились до привітань і наші союзники. Українською мовою звернулися, зокрема, в амбасадах Канади та Сполучених Штатів Америки. Ваша мужність та відвага – це і є патріотизм. Майбутнє України тримається на ваших плечах. У безпеці та за процвітаючою демократію. Ми віддаємо шану хоробрим синам та дочкам, які віддали свої життя заради свободи України. Сполучені Штати – ваш надійний партнер. Ми разом з Україною у її боротьбі проти агресії Росії. А в Українському домі, що у середмісті Вашингтона, презентували інсталяцію в пам'ять про тисячі українців, полеглих за Україну. Їх вшанували представники посольства та американські генерали. Українці буквально перебувають на передовій захисту свободи в ім'я громадян усього світу, не лише України, але й США. Ті жертви, які українські військові та звичайні люди приносять щодня у протистоянні російської агресії, ми в Америці не забуваємо. Привітали захисників та захисниць і в російському консульстві у Харкові. Щоправда, не по своїй волі. З зусиллями українських хакерів на сторінках представництва в соцмережах з'явилися світлини з підписами працівників, перелік співробітників російської агентури, а також щирі привітання зі святом. Перебуваючи на священній українській землі, ми усвідомлюємо ницість політики Російської Федерації. Ми не підтримуємо політику нашої держави стосовно України. У той час, коли політичне керівництво Росії віроломно окупувало Крим та Донбас, на більшій території Росії люди живуть в злиднях та лихах. Також на Михайлівській площі столиці стартувала виставка сучасного озброєння. Тут сучасні засоби зв'язку та розвідки, новітні дрони, роботизовані комплекси та багато іншого. Наостанок найбільшими містами України пройшли маршем десятки тисяч захисників України. Це волонтери, ветерани російсько-української війни та всі, хто долучився до захисту батьківщини. Російські окупанти поранили українського воїна. Нині він під наглядом медиків та в задовільному стані. В штабі Об'єднаних сил відзначають збільшення інтенсивності боїв на Східному фронті. Поблизу Мар'їнки на Донеччині задіяли важкі міномети. Нарешті ділянок фронту від Причепилівки на Луганщині до Водяного на Приазов'ї ворог застосовував гранатомети, кулемети та іншу зброю. На збройні провокації противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. З початку поточної доби, 14 жовтня, порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Ці автобуси могли опинитися на звалищі, але їх відремонтували, і тепер вони допоможуть знедоленим. Я через багато пройшов, навіть за 2 години не розкажеш. Все моє життя було зламане, було дуже погано. Томас рік відсидів у американській в'язниці. Потім його депортували, і він приїхав до Лондона. Місяць спав на вулиці. Крім того, потрапив в аварію, після чого жив на знеболювальних. Але тут йому допомогли встати на ноги та вивчитися на бариста. Проєкт під назвою «Рух до змін» запустив Джамаль Езель. Його організація займається соціальним захистом бездомних. Автобуси дуже підходять для таких послуг, оскільки всередині багато місця. Вони двоповерхові. За їх допомоги можна допомагати людям, які найбільше цього потребують. Тут можна буде прийняти душ, постригтися, відкрити банківський рахунок, потрапити на безкоштовний прийом до лікаря або отримати допомогу в пошуку роботи. І тут нікого не засуджують. Це важливо. У цьому кабінеті інструменти не дуже хороші. І бормашина, і металеве дзеркало не дуже зручні. Але потрібно постаратися зробити це місце максимально приємним і по-справжньому спробувати встановити доверчий контакт з людьми, щоб вони не відчували осуду. У Лондоні живуть тисячі безхатьків. Очікується, що взимку їх побільше. Автор благодійного проєкту сподівається, що такі автобуси полегшать їм життя. Очевидно, що це податкова революція.
Так, міністр фінансів Франції назвав рішення закріпити глобальний податок на прибуток на рівні 15%. Він обговорив це рішення з іншими фінансовими лідерами Великої Двадцятки у Вашингтоні. Раніше, після багатьох місяців суперечок, цей податок затвердили 136 країн Організації економічного співробітництва та розвитку. Вони також домовилися, як будуть розподіляти доходи транснаціональних корпорацій. Уперше цифрові гіганти муситимуть платити свою справедливу частку податку в Європі і в усьому світі. Це ще дасть нам змогу встановити мінімальне оподаткування, уникнути ухиляння від сплати податків і оптимізувати податки в усьому світі. Правила досить прості. З 23-го року всі країни, які підпишуть угоду, повинні будуть накласти єдиний 15% податок на компанії, що мають виторг понад 870 мільйонів доларів. Також в угоді сказано, що компанії з виторгом 23 мільярди доларів і більше сплачуватимуть податки пропорційно в тих країнах, де отримують основну частину доходу, а не де зареєстровані. Так хочуть позбутися податкових гаваней. Млява земля і важкі скафандри. Така повсякденність чекає учасників експерименту в ізраїльській пустелі Негев. У кратері Рамон імітують життя на Марсі. 5 чоловіків і жінка проведуть тут декілька тижнів. Їх житло подібне до тих, які будуть встановлювати на червоній планеті. Там можна їсти, спати і вести наукові експерименти. За межі станції доведеться виходити в скафандрах, оснащених камерами, мікрофонами та автономною системою дихання. Загальна вага обладнання – 50 кілограмів. Помічниками дослідників будуть марсохід та дрон. Ми в 6 будемо працювати в тісному просторі, напруженій атмосфері та проведемо багато експериментів. Проблеми неминучі, але я вірю в команду і в те, що ми подолаємо труднощі. Ми вчимося разом працювати і тренуватися. Ми дуже впевнені в собі. Проект запустили Ізраїльське космічне агентство та Австрійський космічний форум. За учасниками експерименту постійно спостерігають і з'ясовують, як людський фактор може вплинути на хід місії. У нас є девіз – терпіти невдачу якомога раніше, якомога дешевше і вчитися якомога швидше. Тому кожну помилку, зроблену тут на Землі, ми, сподіваюся, не повторимо на Марсі, оскільки вже буде досвід. Учасники експерименту проведуть 20 наукових досліджень в галузі геології, біології та медицини. Результати опублікують після завершення місії. На думку вчених, колонізація Марса почнеться не раніше, ніж через 20-30 років. Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.